опера «Просто неба». На Вінниччині проходить масштабний та феєричний Тульчин «Опера-фест». Нові зелені скульптури оселились на площі Європейській. У Вінниці відкрили меморіальну дошку чотирьом героям, загиблим у неоголошеній війні на Сході. Собака-візочник живе у Вінниці та радіє життю. Це лише частина новин, на які був багатий цей тиждень. У наступні півгодини підіб'ємо його підсумки. Це програма «Постфактум». У студії Оксана Светенко. Вітаю вас. Бійтесь, корупціонери! Верховна Рада підтримала законопроект про Вищий антикорупційний суд. Він передбачає створення в Україні органу, який розглядатиме справи проти високопосадовців, тих, які потрапили під слідство НАБУ через хабарництво, нецільове використання коштів, незаконне збагачення та зловживання владою, а також злочини зі збитком, які перевищують 880 тисяч гривень. Рішення підтримали 315 народних депутатів, за необхідних 226. Перед цим депутати кілька днів розглядали поправки до документу, яких було майже 2000. 315 за, рішення прийняте. Нагадаємо, на початку тижня гучну заяву щодо даного законопроекту зробив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Сказав, що піде у відставку, якщо депутати не проголосують за створення антикорупційного суду, та пояснив його важливість. Це дасть нам можливість дати дуже міцний сигнал всередині країни, українському суспільству, нашим міжнародним партнерам. Це однозначно позитивно вплине на розвиток національної економіки. Я наголошую на тому, абсолютно відповідальний як прем'єр-міністр країни, що сьогодні у нас є всі можливості і шанси забезпечити пришвидшений економічний ріст, а це означає, що буде стабільна валюта, стабільні ціни, вищі заробітні плати, ми зможемо продовжувати зміни в системах, які мають дати нову якість життя українським громадянам. Яскравий, масштабний та феєричний. Так можна охарактеризувати фестиваль під відкритим небом «Тульчин Опера-фест». Уже вдруге палац Потоцьких перетворився на епіцентр музичного та арт-життя України. Ексклюзивні постановки, зіркові шоу, креативні проекти, відомі артисти з різних країн світу. До речі, проведення цього фестивалю – один із прикладів тих системних змін в Україні, про які говорить глава уряду Володимир Гройсман. Я маю на увазі децентралізацію, завдяки якій громади отримали кошти на розвиток територій. Більше про це розкаже наша Тетяна Орлова. Культура і духовність – фундаментальні позиції, на які має спиратися нація, аби рухатись вперед. Так вважає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Про це очільник уряду сказав під час конференції для голів малих міст та ОТГ у Тульчині. Я вважаю, що стратегія кожної громади має охоплювати розвиток культури. Я вважаю, що ми недооцінюємо економічний ефект від креативної індустрії. Все те, що пов'язано з культурою, з мистецтвом, з музикою, зі всіма сферами креативної, реклама, все те, що пов'язано з креативною індустрією, може створювати нам додану вартість, може створювати нову якість життя в громадах. На розвиток громад цього року виділили 38 мільярдів гривень у вигляді різних проєктів, субвенцій та донорських коштів. Завдяки реформі децентралізації місцеві громади отримали можливість накопичувати фінанси та направляти їх на розвиток своїх територій загалом та культури, зокрема. Ми фінансуємо ідею, фінансуємо мистецьку частину, а область, райдержадміністрація, місцеві управління фінансують інфраструктуру під це. От є економічний зиск в частині культури і креативної індустрії. Культура та економіка взаємопов'язані. Прикладом цього є «Опера-фест» у Тульчині, адже ця масштабна мистецька подія приваблює у місто туристів, сприяє розвитку інфраструктури та бізнесу. Приклад Тульчина – це унікальний приклад. Що міг зробити один стартап? Тому що те, що зроблено за рік, це величезний поштовх для розвитку території. Прикладом того, що місто розвивається, є відкриття Леонтович арт-кварталу. Реалізувати цей проект вдалося завдяки конкурсу «Малі міста – великі враження», який проводився за підтримки Міністерства культури України. На реалізацію культурних стартапів цього року виділили 5 мільйонів гривень із державного бюджету. Наступного буде у 10 разів більше, пообіцяв прем'єр-міністр Володимир Гройсман.
Результати децентралізації неозброєним оком видно і у Вінниці. З кожним днем наше з вами рідне місто стає кращим. Усе завдяки тому, що з'явилось більше грошей на його розвиток. У тому числі на благоустрій. Нові дороги, тротуари, велодоріжки. До речі, для любителів двоколісних у цьому році планують облаштувати 15 кілометрів шляху. Нова велодоріжка з'явилась на вулиці Київській. Наразі комунальники проклали 600 метрів. У планах продовжити її до вулиці Зулінського. Нагадаємо, активно розвивати велосипедну інфраструктуру у Вінниці почали 5 років тому. І нині доріжки для велосипедистів є майже в кожному мікрорайоні. Зараз любителі двоколісних в очікуванні сіті-байків, які видаватимуть на прокат. Їх вже спеціально для Вінниці виготовляють у Німеччині. Так як це велосипеди призначені для прокату, вони з антипрокольними шинами, вони з захищеною перекидкою, планетарною втулкою, щоб мінімум користувачеві було мінімум якихось незручностей у користуванні, як то там пробити колесо чи якісь неполадки з самим велосипедом. Вони зведені до мінімуму. Тим часом на Європейській площі з'явились нові зелені скульптури – сімейство слонів та закохана парочка. Композиції складаються із туй, які помістили в каркаси у вигляді тварин та людей. Це вже третя локація, де висадили зелені скульптури. Нещодавно зайці, лосі та інші фігурки прикрасили проспект Юності та коло навпроти музею садиби Пирогова. 300-кілограмові хоботастики. Тато, мама та малюк – новосели площі Європейської. І їм зовсім не обов'язково мати власний вольєр, бо живуть прямо під відкритим небом. А все тому, що ці слони – топіарі. Вирощували рослинки, потім в каркас зроблений металічний, вставили ці рослинки. Тепер підрізаємо, чистим, формуємо. Ну, така виходить, така екзотика. Топіарі приїхали до Вінниці з Польщі. Об'ємна скульптура – це туя смарагд, яку помістили у металевий каркас у формі тварини або людини. Самі ж фігури висаджують у землю. Дуже важко вдавалося викопати лунки під куми. А там все добре, рослини добре себе відчувають, ми ж їх почистили перший раз. Надіємося, що людей буде тішити. Найбільша висадка топіарів у землю привернула увагу наймолодших вінничан. Котик виросте, можна ще додати або котика, собачку. А ще запропонували доповнити локацію своїм дитячим ноу-хау. Істочник безплатних конфет. Завершує композицію парочка закоханих молодят. У неї тут особлива місія, бо саме у вежі усі бажаючі можуть одружитись лише за добу, а нова фотозона прикрашатиме весільну світлину. Для того, щоб наше місто і вдалі займало найкращі позиції і було найкомфортнішим місцем для життя. Ці топіарі продовжили серію озеленення міста. Адже нещодавно зайці, лосі та інші тваринки стуй висадили на проспекті Юності та навпроти музею садиби Пирогова. Директор Подільського туристичного інформаційного центру Володимир Ходецький каже, від бажаючих сфотографуватись із ними відбою немає. Ліпити фігури, ті, що біля музею Пирогова. То люди приїжджали, гості, туристи на День Європи, поставили нас чергу, і ми чекали 2 години, щоб зробити свою роботу. Сказали, ви ще вспієте, ви вінничани, а ми вже хочемо фотографуватися. Єдине, про що просять вінничан – берегти рослини та не вилазити в верхи. Більш естетично виглядатиме наше місто із підземними контейнерними майданчиками для збору сміття. Перший такий незабаром з'явиться на вулиці Льва Толстого. Розрахований він на 6 баків, яких, видно, не буде, зовні лише отвори для прийому сміття. Вивантажуватимуть їх за допомогою спеціальної установки. Як саме? Дивимось. Центр міста – вулиця Льва Толстого. Замість цього контейнерного майданчика вже незабаром тут з'явиться підземний, який не псуватиме загальний вид площі. Цей контейнерний майданчик був такий проблематичний, тому що естетично він знаходився в центрі міста. І вибрали іменно таке оптимальне місце для того, щоб влаштувати і реалізувати цей проєкт. Все, що буде над землею – це 6 труб приймачів сміття, а під землею – повноцінний майданчик з залізобетонними конструкціями та каналізацією.
Такі баки популярні у всьому світі, вони вирішують чимало проблем для міста. Немає неприємного запаху, сміття не розноситься довкола. Це відчутні переваги порівняно зі звичайними баками з погляду покращення санітарних стандартів та естетики міського середовища. Облаштування підземних баків – європейська практика. Щоправда, там контейнери піднімає спеціальний гак сміттєвоза. Але так як наші машини ним не обладнані, було прийнято рішення про встановлення конструкції на кшталт ліфту. У нас таких кран-балок не буде. Це дає економія бюджетних коштів. У нас електроживленням і приводом будуть підніматися ці баки, тобто там нажаттям кнопки піднімається бак, і традиційним способом мусоровоз буде завантажуватися це сміття. Зараз вже вирили котлован під контейнерний майданчик. Далі там облаштують залізобетонні стіни та комунікації. А потім завезуть обладнання та встановлять сміттєприймачі. Зверху, тільки над землею, будуть встановлені такі сміттєприймачі в вигляді таких квадратних труб невеликого розміру, де кожна людина буде підходити і кидати просто внутрі під землю пакети із сміття. Завершити будівництво планують до кінця місяця. А якщо проект буде до вподоби городянам, то такі підземні смітники з'являться і в інших районах Вінниці. Вивіски та реклама на магазинах, кафе і аптеках, що розташовані на Соборній, повинні бути оформлені за єдиними стандартами. Все задля того, аби головна вулиця міста виглядала привабливо та не втрачала своєї історичної автентичності. Тож працівники Департаменту архітектури і містобудування міської ради розробили єдину комплексну схему розміщення вивісок, у якій вказані детальні вимоги до рекламних матеріалів на фасадах будівель. Зокрема, розміри об'ємних літер у назвах не повинні перевищувати 30 сантиметрів. Фриз, тобто стрічка, на якій розташовані літери, має бути сірого кольору. Кронштейни однакового розміру та розташовані на однаковій висоті, а інформаційні таблички будуть прозорі. Загалом на центральній вулиці міста 80 будівель, з них 50 – пам'ятки архітектури місцевого та державного значення. Наразі на Соборній нарахували до 400 різноманітних вивісок, тож для кожного об'єкту у департаменті розробили індивідуальну рекомендовану схему розміщення реклами. На Вінницю рівняються інші регіональні міста. Вінниця дійсно може стати серйозним регіональним центром України. І ми дуже хотіли, щоб це була не тільки ідеологія, щоб це була не тільки нематеріальна складова, але щоб це був і певний культурний код нашого міста. Наше місто заслуговує на те, щоб насправді бути найбільш європейським містом України. І тому ми вирішили почати цей процес перетворення, почати цей процес трансформації. У своє професійне свято 6 червня журналісти Вінниччини зібрались на Майдані Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять своїх колег. Тих, які загинули під час виконання професійних обов'язків, і тих, які були вбиті за правдиве висвітлення та власну позицію. Поіменно згадали вінницьких журналістів, які залишили цей світ. На знак шани запалили свічки пам'яті та схилили голови під час хвилини мовчання. Археологічні розкопки на місці Литовського замку планують провести цього літа. Очолить їх Лариса Виноградська, старший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України. До співпраці, як і у минулі роки, залучать студентів Вінницького педуніверситету. Триватимуть роботи півтора місяці. В результаті планують відшукати на замковій горі рештки валів, які б дозволяли з упевненістю говорити про існування міста у часи короля Данила та Орди саме на цій території. Курси з надання домедичної допомоги організовують у селі Бохоники студентське братство Вінниччини, Українська асоціація студентів-медиків за підтримки Товариства Червоного Хреста. Вони оголосили конкурс на участь у медичному таборі. Запрошують молодих людей віком від 18 до 30 років. 4 дні бажаючі вчитимуться рятувати життя, зупинятимуть кровотечу, проводитимуть серцево-легеневу реанімацію, рятуватимуть при опіках та утопленні, допомагатимуть постраждалим у ДТП. Причому кожен спробує себе як в ролі лікаря, так і потерпілого. Табірна зміна стартує 28 червня. Вінничан вчитимуть представники Червоного Хреста та викладачі медичного університету.
У кінотеатрі «Родина» пройде тижневий фестиваль короткометражних фільмів, які були номіновані на «Оскар» у цьому році. Вінничанам покажуть 5 кінострічок на гостросоціальні теми та проблеми сучасного суспільства. Наприклад, фільм «Німе дитя», володар золотої статуетки, розповідає про 4-річну дівчинку, яка народилась глухою. Вона живе у світі тиші, але несподівано з'являється соціальна працівниця, яка вчить її спілкуватися з оточуючими. Триватиме фестиваль з 21 по 27 червня. Початок сеансів о 20-й годині. Чи можна отримувати достойну зарплату на батьківщині? Багато хто з українців думає, що ні. Тому і шукає кращої долі за кордоном. Мовляв, там можна гарно заробити. Та фахівці кажуть, у гонитві за грошима люди забувають, що інколи втрачають більше. Розлука з рідними часто призводить до того, що сім'ї розпадаються. Та й більшість із тих, хто поїхав на іноземні заробітки, змушені працювати фізично. А це тягне за собою втрату здоров'я. Тим часом і у рідних краях є чимало вакансій. Тож на кого полюють місцеві працедавці? Маючи 2 вищих освіти, вінничанин Сергій Михальченко більше року працював у Польщі різноробочим. Каже, було важко, але отримував непогано за нашими мірками зарплатню. Проте... Це ж не постійний заробіток, тобто це тимчасовий. Сьогодні він є, завтра немає. Ну, мені, як можна сказати, повезло, пощастило в тому випадку, що дійсно мене не обманули. Як мені обіцяли, так я все і отримував. А дуже багато людей незадоволені заробітками, тому що людей наших обманюють. Як то кажуть, добре там, де нас немає. Про вирішення проблеми думають і у вищих ешелонах влади. Спільно з бізнесом шукають можливості зменшення трудової міграції. Одне із вирішень – готувати фахівців відповідно до вимог та очікувань. Ми маємо дуже виважено дивитися на цю проблему і вживати ті необхідні заходи з боку влади, які дозволять і бізнесу бути більш ефективними, і людям знайти своє місце на ринку праці. А поки понад 3/4 українців, які працюють за кордоном, мають роботу, пов'язану з фізичною працею. При цьому лише 1% на керівних посадах. Про це свідчать дані опитування, проведено соціологічною групою «Рейтинг». Серед країн, у яких хотіли б найбільше працювати заробітчани, 30% обрали Польщу, 27% – Німеччину, 22% – Сполучені Штати, 20% – скандинавські країни. Географія строката, але статистика втішна. 77% таки повертаються на батьківщину. Як і герой нашого сюжету Сергій. Уже більше півроку молодий чоловік трудиться у Вінниці. Починав з простого в'язальника жгутів, нині керує цілою зміною. Робота, каже, подобається та ще й під боком. Робота є, потрібно до неї підходити з бажанням. І робота є достойна. Ми бачимо приклад цього заводу. Не так давно це державне підприємство зарекомендувало себе не тільки як сумлінний платник податку до місцевого бюджету, а як лідер за кількістю створення робочих місць. Більше 1000 за неповний рік та ще стільки ж у перспективі. Зарплата у нас нарахована 700 у в'язальників, у ітерівців вона більша, у інженерів, відповідно, ще більше. Но у нас до інженерів вимога англійська мова, навики. Чому не знають, ми навчимо. У нас є курси англійського язика. Ми за свій рахунок оплачуємо навчання англійського язику своїх працівників. З кадрами нині сутужно, наголошує підприємець, бо Вінниця розвивається індустріально. Поруч з'являються нові виробництва, а відтак конкуренція, котра підвищує вартість робочої сили. Ми шукаємо з молодих спеціалістів, ми предоставляємо соцпакет, який на сьогоднішній день дуже важливий. Попит на робітничі професії справді росте, наголошують у обласному центрі зайнятості. На Вінниччині лише з початку цього року було зареєстровано 22 тисячі вакансій. Більше половина з них уже укомплектована. Найбільш затребувані все-таки робітничі професії. От на сьогодні це водії. Найбільше вакансій водіїв. Водії, потім у нас слюсарі, робітники, вантажники, так само електромонтери. Правда, оплата таких працівників у нас поки невисока. Фактично 70%. Ну, 69% точно – це вакансії із заробітною платою від мінімалії до 5 тисяч. Якщо ж говорити про заробітну плату понад 7 тисяч і от вище там до 13, то це, як правило, ну, на жаль, близько 11%, не більше.
Середній рівень заробітної плати у нашому регіоні сягає понад 7 тисяч гривень, тоді як по Україні це більше 8. За офіційною статистикою, на Вінниччині з початку року стало на облік 30 тисяч безробітних. Більше половини з них уже знайшла робоче місце. Частина таки обрала іноземні заробітки. Тим часом у Вінниці прагнуть створити комфортні умови для розвитку та ведення бізнесу. На цьому тижні, аби ознайомитись з міжнародними стандартами та європейськими практиками регуляторної політики у галузі підприємницької діяльності, у мерії влаштували тренінг. Присутні мали змогу не лише дізнатись цікаву інформацію, а й отримати відповіді на свої запитання. В результаті запланували переглянути документи міської ради щодо регуляторної політики, щоб максимально їх спростити і створити зручні умови для ведення бізнесу. Сьогодні ми бачимо, що змінилося дуже багато законодавства в Україні. Ми маємо, як місто, бути готовими до цих викликів. Ми бачимо, що сьогодні відкриваються європейські кордони. Ми знаємо, що є асоціація підписана з Європейським Союзом, є зона вільної торгівлі з Канадою. І ми маємо бути, як місто, готові і навчити наших підприємців так само бути готовими до цього. Спростити роботу бухгалтерам вирішили у Держказначействі. Тепер, аби підписати кіпу документів, не потрібно їхати в установу. Достатньо відправити їх через інтернет за допомогою спеціальних програм. Але для цього потрібно придбати та зареєструвати електронно-цифровий підпис. Як казначеї працюватимуть із клієнтами дистанційно, дізнавалась наша Марія Супрун. Казначейство – це, по суті, банк, який обслуговує бюджетні установи. Проводить безліч операцій, пов'язаних із державними коштами. Оперує сотнями мільйонів гривень. Тут є 30 підрозділів та пів тисячі співробітників. Тут ми працюємо з клієнтами, з бюджетними установами, розпорядниками і одержувачами. Вони нам приносять свої документи для проплати, і ми опрацьовуємо їх. Ми проводимо проплату як заробітної плати, так і товарів і послуг, які отримують наші розпорядники. Як тільки приходить звітний період, сюди один за одним ідуть бухгалтери з кіпами документів. Одна з них – Таміла Задорожня. Як головний бухгалтер, прихожу раз в місяць. У мене є зі звітами. У мене є бухгалтер, який приходить, реєструє зобов'язання, виносить платіжки. Вона приходить через день. Та тепер пані Тамілі та іншим сюди приходити не обов'язково. Все можливо зробити, сидячи в своєму кабінеті. Для цього потрібно перейти на електронну систему обслуговування. Це наше майбутнє – електронно-цифровий підпис. Для того, щоб людині, навіть нашому пересічному громадянину, отримати будь-яку послугу, навіть отримати ту саму довідку в інших органах, в майбутньому буде використовуватися електронно-цифровий підпис. Для того, щоб він не був скомпрометований, будуть використовуватися ось такі носії ключової інформації. Без цього пристрою неможливий перехід на електронну систему обслуговування. Його потрібно придбати та зареєструвати в центрі сертифікації ключів. У роботі ж нічого складного. Необхідно взяти сам безпосередньо токен, вставити його в порт USB комп'ютера, і потім відбувається безпосередня робота з інтерфейсом користувача. Далі клієнт відкриває свій документ і ставить електронний підпис натисканням мишки. Ще мить, і він у базі казначейства. Це мінімізує витрати кошти державного бюджету. Тому що, якщо говорити в області, тут ще транспортом, а якщо брати районну ланку, то там людина, яка сільська рада, яка обслуговується в районному казначействі, їде за 40 кілометрів. Тобто це витрати, це час. Наразі більша частина клієнтів казначейства вже перейшла на сучасну електронну систему обслуговування. Всі інші, сподівається керівництво, зроблять це до кінця року. На цьому тижні у Вінниці відкрили меморіальні дошки чотирьом героям, які загинули, обороняючи наш східний кордон. Пам'ятні таблички розмістили на фасаді Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища на честь випускників закладу Івана Бенери, Володимира Черкасова, Анатолія Фарісея та Віталія Горбатюка. Право відкрити меморіальні дошки надали рідним загиблих – матерям, дружинам і дітям. З великою біллю сьогодні, згадуючи імена тих наших випускників сьогодні, заради яких ми зустрілися, я низько кланяюсь перед ними, перед їхньою мужністю, я співчуваю рідним та близьким.
Десятки студентів училища та побратими атовців прийшли, аби вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання та покласти квіти до меморіальних дошок. Вони герої нашої країни, вони захищали для того, щоб ми з вами жили під мирним небом і щоб у нас все було добре. І вони віддали за це своє життя, і пам'ятати їх потрібно обов'язково. У цей час в Вінниці, аби оздоровити дітей зі Сходу, представники силових структур, зокрема Нацгвардії, Повітряних сил України, Національної поліції, взяли участь у благодійному забігу. Його так і назвали «Чужих дітей не буває». Організували захід, щоб зібрати кошти на відпочинок у Подільському Артеку, малечі з Луганської та Донецької областей. Загалом оздоровити планують 70 діток. Організували забіг громадська спілка «Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО» та Українська асоціація інвалідів АТО за підтримки мера міста Сергія Моргунова та народного депутата України Сергія Кудлаєнка. Ми не ділимо дітей на... Хто де проживає на сході країни, на заході країни, центральний регіон, вони всі є наші, вони всі українські діти, і вони не винні те, що сьогодні відбувається в країні. Вінницькі світлофори тепер працюватимуть не лише вдень, а й вночі. Рішення про їхній цілодобовий режим роботи прийняли у міській раді. Все задля того, щоб любителі їздити містом на підвищеній швидкості не мали як розігнатись. Чи сподобалась така ідея водіям? Дивимось. Це кільце-розв'язка на вулиці Пирогова опівночі. Дороги у місті хороші, тому їх облюбували гонщики. Ну, просто бачив кілька разів, як на шаленій швидкості по центрі, по Соборній, по центрі міста літають просто машини. Але тепер любителі нічного екстриму розсікати містом не зможуть. Покласти край нічним перегонам на вулицях Вінниці обіцяють чиновники від сфери транспорту і доріг. Відтепер світлофори у місті працюватимуть цілодобово. Цілодобовими світлофори стали на магістральних вулицях. Рішення прийняли у міській раді. Чинності воно набуло з 4 червня. В зв'язку з тим, що на даний момент поки немає дієвих заходів по контролю за швидкісним режимом, на магістральних дорогах, вулицях заборонене використання пристроїв примусового зниження швидкості, було прийнято рішення про встановлення цілодобового режиму роботи світлофорних об'єктів. Думки водіїв щодо нововведення розділилися. Дехто вважає так. У нас город маленький, так що не думаю, ніхто нікуди не запізниться. А дехто впевнений, заходи мають бути більш радикальні, як за кордоном. От я був в Європі ось недавно з Німеччини приїхав, то там за кожним світлофором в кущах стоїть така кабіночка маленька, біла, там металева чи яка вона. І там радар і камера одночасно. Пішоходи кажуть. На дорогу дивитися треба. Замість пішоходи то таке. Це добре чи погано? Добре. Цілодобовий режим світлофорів міському бюджету особливих затрат не завдасть. Таких об'єктів у Вінниці 90. Всі працюють на економних світлодіодних модулях. Він хоч і на колесах, але світлофори йому не потрібні. Наступна наша розповідь про песика на візку. З роками йому далися в знаки його травми, отримані в дитинстві. У собачки відмовили задні лапки. Але дбайливі господарі його у біді не залишили. Змайстрували улюбленцю інвалідний візок, адже вважають його не лише другом, а й членом родини. Коли друзі в біді не залишають, що таке справжні люблячі господарі, добре знає ось ця руденька дівчуля Чебурашка. У неї повністю паралізовані задні кінцівки, але вона активна собака. Чебурашка – так кумедно назвала свою улюбленицю пані Олена. Жінка знайшла її щеням, ледь живу, всю в крові, з пошкодженим хребтом. Зашила рвані рани, відходила і вже майже 12 років пес – член її родини. Щоправда, останнім часом старі травми дались в знаки. Відмовили задні лапки. Ветеринари шансів на одужання не дали. Но ми не очалювались. І почали боротися за нашу веселу і щасливу життя, тому що ми любимо її всією сім'єю. Це наша, я ж говорю, не просто собака, це наша доця. Щоб на своїх двох Чебурашці було комфортно пересуватись, пані Олена постелила в дворі м'які доріжки. А ще шиє спеціальні шкарпетки. Щодня пару, які песик стирає, коли біжить по жорсткій поверхні. Ай, ти ж хороша доця. Мотаємо так лапки, тому що там ранки виходять. І одягаємо зверху носочок. Іди носочок одягнемо, підемо гуляти. Давай.
Та на цьому дбайливі господарі не зупинились. Чоловік Олени змайстрував для пухнастої улюблениці інвалідний візок. Проста труба, вот, которая по размерам где-то собаки подбирается. Вот, к ней приварено просто полосочки и колесики. Это рабочий вариант, мы каждый день на ней ездим, поэтому уже на ней в идеальном состоянии. Із дитячого рюкзака зшили спеціальне кріплення, яке одягають на песика і вже тоді ведуть на прогулянку. Для дальніх подорожей використовують ще і звичайний дитячий підгузок із отвором для хвостика. Задні лапки, які Чебурашка не відчуває, кріплять спеціальною пов'язкою. І все, собака на колесах. Передусім біжить поперегалкуватись із сусідськими псами. З додатковими колесами Чебурашка пробігає чималу дистанцію. Коли ми йдемо в село, допустим, йшли ми з траси, то це 4 кілометри туди, потім можемо 4 назад пройти, вот, віддохнути, ще йти. Так що я ж говорю, що вона дуже подвижна собака, хоча вона вже в возрасті. Байдужими до такої собаки перехожі не залишаються. Запитують, як зробити візок, хочуть дати щось смачненьке, пропонують гроші. Захоплюються вчинком власників, які не залишили в біді хвостатого друга. Дійсно турбота про тваринку, і це здорово. Я вражений, і навіть сфотографував. Для себе жінці показати. Восхищаюсь такими людьми, тому що не дивлячись на те, що із певними вадами ця тваринка, її все одно люблять. Намотавши кілька кілометрів, Чебурашка повертається додому. І так щодня. На запитання, чи важко доглядати за такою тваринкою, у власниці одна відповідь. Трудно ли ухажувати, коли ти любиш? Мабуть, легко. А про вдячність від собаки годі й говорити. Крім вірності, позитиву, вона ще й справжній захисник. Навіть на колесах кинеться на захист господарки, чи то від інших псів, чи то від людей. І такі випадки вже бували. Бережіть друзів та дорогих серцю людей, адже вони й роблять нас з вами щасливими. За тиждень о цій же порі не пропустіть постфактум. Впевнена, нам буде, що вам розповісти. До зустрічі!